Мати двох дітей може потрапити за ґрати за торгівлю наркотиками. До суду скерували обвинувальний акт щодо дубинчанки, яка збувала дурман всім охочим. Нагадаємо, зловмисницю викрили наприкінці квітня цього року. Одинока мати, як показала перевірка, сама вживає наркотичні засоби та раніше була неодноразово судима за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Відповідно до останнього вироку, який був у лютому цього року, її визнано винною у зберіганні дурману та призначено покарання у виді штрафу у розмірі 850 гривень. Свою вину у збуті наркотичних речовин дубинчанка категорично заперечує. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, слідчі повідомили зловмисниці про підозру вчинення злочину. Судом було обрано міру запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту. Тепер долю дубинчанки вирішить суд. За збут наркотичних речовин їй загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.